запах шкідливо або потрібно для міста. Данило замальовує балончиком написи телеграм-каналів, через які продають наркотики. Їхні адреси нанесені на стінах багатоповерхівок та нежилих будівель. Хлопець півтора року, як став волонтером у Центрі реабілітації та адаптації в Ужгороді і долучився до акції «Намалюй життя». Після моніторингу цих надписів ми збираємо команду, ось підготовлюємо спеціальні трафарети з мотиваційними надписами. Спочатку замальовуємо фон, наприклад, там жовтою краскою або блакитною, потім наносимо букви якихось мотиваційних надписів «Живи», «Кохай», «Досягай». Віктор Кіллер, координатор Міжнародної антинаркотичної асоціації на Закарпатті, розповідає, замальовували назви телеграм-каналів і в Мукачеві, але найбільше їх в Ужгороді. Ми то молоді люди, 18-17 років. Це молоді люди, 17-18 років. Вони проходять швиденько ввечері, малюють і йдуть далі. Тобто люди ходять, за окрему плату наносять ці адреси десятками за ніч. Найчастіше це Новий район, там дуже багато цих написів. Ну і центр міста. Ну і центр міста. Керівник асоціації на Закарпатті Сергій Матричко каже, акції замальовування адрес, де можна купити наркотики, проводить Центр реінтеграції та адаптації людей з нарко- та алкозалежностями. Він запрацював в Ужгороді торік у Березні. За 10 місяців лікування там пройшли 170 жителів області. За словами Сергія Матричко, кинути вживати наркотики нескладно, важче не повернутися знову до цієї звички. Розповідає, для вирішення цього питання потрібно залучати фахівців. Ми даємо терапевтичне супроводження. Терапевтичний супровід. Це робота з психотерапевтами, терапевтами-реабілітологами, консультантами з хімічної залежності. Вона не дивиться ні на вік, хлопець чи дівчина, молодий, старий, багатий, бідний. Це не залежить від статусу, соціального положення, віку, статі. В основному це від 17 до 35 років. В основному це від 17 до 35. Крім зафарбовування волонтерами написів, нині діє телеграм-канал «Стоп наркотик мрія». Охочі долучитися надсилають туди інформацію з адресами або чатами продажу наркотиків. Бот автоматично блокує ті канали. Поскаржитися на такі чати можуть і користувачі. Наступна ж акція «Намалюй життя» має відбутися в Ужгороді на початку листопада.